Чемпіонат України із кільцевих перегонів UTC повертається до Києва після двомісячної перерви. Дві гонки в один вікенд. Більше спортивних автомобілів. Більше боротьби на трасі. На кону – чемпіонський титул. Приходь та відчуй незабутній смак швидкості. Ukrainian Touring Championship 2019. 14 та 15 вересня. Автодром Чайка. Вхід вільний. Старт о 12:00. Більше інформації на сайті uatouring.com.